У зв'язку з продовженням строків мобілізації військовозобов'язаних громадян віком від 18 до 60 років просять прибути до Покровського районного територіального центру комплектування та його відділів. Про це повідомив начальник установи. Існує така думка наших громадян, якщо військовозобов'язаний отримує повістку від районного територіального центру, то це означає, що він вже йде на передову. Ні, це не так. Спочатку, коли прибуває військовозобов'язаний до районного територіального центру комплектування, він повинен пройти медичний огляд, визначитись зі станом здоров'я, пройти пропсіхотбор, і потім після цього він вже планується для подачі до військової частини. Ігор Валяєв підкреслив, насамперед це стосується тих військовозобов'язаних, які мають військову спеціальність і проходили службу, строкову чи за контрактом. Ті, які не мають військово-облікової спеціальності, ті військовозобов'язані будуть направлені до навчальних центрів, де вони будуть отримувати військово-облікову спеціальність, тобі ж будуть навчатися. І після цього, після навчання, через деякий час, вони після тільки цього будуть направлені до військової частини для проходження військової служби. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Донецької області цілодобово виконують поставлені завдання загальної мобілізації людських і транспортних ресурсів для захисту України. Начальник Покровського районного терцентру комплектування відзначає, мобілізованим військовозобов'язаним виплачується грошове забезпечення згідно посади та звання. Вони отримують все необхідне речове та продовольче забезпечення і повноцінний соціальний пакет. Шановні жителі Покровська та Покровського району, наші воїни героїчними зусиллями боронять не тільки нашу рідну Донеччину, але й всю Україну. Тому своєчасна допомога кожного – це запорука нашої перемоги. Слава Україні!